Завод із виробництва Байрактарів збудують в Україні за 2 роки. Такі плани озвучив головний виконавчий директор компанії «Халюк Байрактар». Каже, етап детального планування вже завершено. Попри російську війну, робота над створенням заводу триває, а Туреччина підтримує Україну у війні за незалежність. Підприємство зведуть у Київській області. Його площа – понад 30 тисяч квадратних метрів. Тут працюватимуть більше 300 українських інженерів і техніків. Вони долучаться і до розробки нової продукції турецької компанії. На заводі виготовлятимуть не лише дрони Байрактар ТБ-2, але і нові моделі – Акінчі та сучасні безпілотні винищувачі Кизил-Ельма. Ми розробили архітектурний дизайн. Етап детального проєктування завершено, тож будемо переходити до фази будівництва. Зважаючи на поточні умови, ми хотіли б його завершити за 2 роки. Що стосується турбінних двигунів, то ми закуповуємо їх в Україні, у «Мотор Січі» та компанії «Івченко Прогрес». Наша співпраця йде дуже добре. Ми оснащуємо дрони «Акінчі» українськими двигунами. Безпілотна винищувальна платформа дронів «Кизил-Ельма» також працює на двигунах «Мотор Січі». Ельма.